В діалозі з Росією дипломатики замало. Необхідно продовжувати і поглиблювати санкції. Такої думки дотримується лідер партії «Удар» Віталій Кличко. Також він переконаний, Україна потребує допомоги у посиленні її обороноздатності, розвитку енергетичної незалежності та економічної стійкості країни. Це той мінімум, що потрібен для того, щоб Росія вже сьогодні розуміла високу ціну для неї вторгнення до України. В інтерв'ю американському телеканалу CNN він зазначив, що вимоги країни-агресора на перемовинах у Женеві подані у зверхній та безапеляційній формі і свідчать про те, що керівництво цієї держави не налаштоване на діалог. Мета Кремля – знайти привід для звинувачення США, ЄС та НАТО у зриві переговорного процесу, щоб виправдати свою агресивну поведінку на кордонах України, вважає Кличко. Лідер «Удару» підкреслив, жодного компромісу щодо зовнішнього курсу України бути не може. Росія не має жодного права диктувати свою мову співтовариству демократичних країн та визначати зовнішню політику суверенних держав. Сьогодні рівень підтримки українцями руху до ЄС та НАТО досяг свого історичного максимуму і продовжує зростати. Про це свідчать соціологічні опитування. Тому жодного компромісу щодо зовнішнього курсу України бути не може. Наш курс не залежить і не має залежати від волі третіх країн.